Працівники Городищенської колонії за оперативною інформацією вже очікували пакунок цукерок із дурман-зіллям. Адресувався він із Криму, зокрема, із міста Судак. Ще один випадок вилучення заборонених предметів трапився у Катеринівській виправній колонії. У пластиковому відрі із подвійним дном було вилучено 8 мобільних телефонів, одна батарея живлення та згорток із речовиною зеленого кольору рослинного походження, зовні схожою на марихуану. За фактами цих злочинів проводиться перевірка працівниками міліції. За передачу телефонів та інших комплектуючих передбачена адміністративна відповідальність, а от за наркотики – кримінальна.